Неймовірна мобільність та висока точність – це про шведські артилерійські установки Archer. Але одна з основних переваг – це те, що цей красень вже є на озброєнні ЗСУ. А ще 30 секунд. Це стільки, скільки ви дивитеся це відео. Рівно стільки Archer треба, аби бути приведеним у бойовий стан. І стільки ж, аби вийти з позиції. Про те, що 8 арчерів вже прибули в Україну, Міноборони Швеції Пол Йонсон розповів у своєму інтерв'ю і в соцмережах напередодні. Сьогодні в Україні відзначають День ракетних військ і артилерії. Дуже вдалий день, щоб офіційно оголосити, що в обіцяних артилерійських снарядів Swedish Archer тепер новий власник – Збройні сили України. Відправлення 8 артилерійських установок Archer Stockholm схвалив у березні цього року. Гаубиця Archer – шведська 155-мм самохідна артилерійська установка, здатна вести вогонь усією номенклатурою боєприпасів стандарту НАТО. Максимальна дальність стрільби – 30 км звичайним снарядом, 40 – активно-реактивним та 60 км коригованим снарядом «Екскалібур». В першу чергу, завдяки мобільності і дальності вогню, вона, я думаю, може буде використовуватись як, по-перше, контрбатарейна боротьба, тому що вона може підскочити кудись, дістати далеко, наваляти тим, хто ображає піхоту. Лучники, саме так перекладається Archer, базується на шасі вантажівки Volvo A30D із колісною формулою 6x6. Вона здатна вистріляти повний боєкомплект із 21 снаряда за 3 хвилини. Важить все це 30 тонн, максимальна швидкість 65 км на годину. Екіпаж 4 людини, але пишуть, що навіть 2 людей достатньо для того, щоб вона вже працювала. Там немає заряджаючого, там все робить автоматика. І це дозволяє їй досягати швидкострільності аж до 8 пострілів на хвилину в режимі там Rapid Fire. Це дуже вражаючий результат. Окрім того, раніше Швеція вже передала Україні 10 танків Stridsvang. Разом з ними повернулися і українські екіпажі, які пройшли підготовку у скандинавській країні. Будь ласка, діліться своїми думками у коментарях під відео, а також підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби бути у курсі останніх новин. Разом з «Україна сьогодні».